В Миколаєві впроваджують нову систему оформлення документів одразу у пологовому будинку. Отримати свідоцтво про народження немовляти відтепер стало зручнішим. Пологовий будинок номер 1 став другим, де відбулось впровадження нового проекту. 14 сімей отримали свідоцтво про народження своїх немовлят вже за декілька днів після їх народження. Володимир Степанов – військовослужбовець. Йому було досить важко приїхати до дружини на народження донечки Оксанки. Адже чоловік зараз несе службу в зоні бойових дій на Сході. Крихітка народилась 15 грудня і тільки сьогодні батько зміг побачити родину. Я наскільки вже заждався, що у мене була повна апатія, обратний ефект вийшов. Ну, насправді, звісно, я дуже щасливий, тому що я теж другий дитинок у нас. Тепер у мене повний комплект, мальчик, дівчинка. Любой отець, Міша, мечтає об этом. Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області приєднане до пільгового проєкту. Співробітники РАЦСУ будуть працювати безпосередньо у пологових будинках по 2 години кожен день. На самом деле это прежде всего удобство родителям, и мы отсекаем бюрократический аппарат, который ранее существовал. В течение 1 месяца родители должны были собрать справки, документы для того, чтобы зарегистрировать ребенка. Сегодня это все происходит в течение 24 часов. Эту функцию наконец-то начал выполнять не ЗАГС, который удаленно находится от роддома, а сам роддом, который также является государственным органом и имел все возможности для этого, и до сегодняшнего дня в том числе. Для отримання свідоцтва батькам необхідно заповнити відповідну заяву в пологовому будинку, додавши паспорт та свідоцтво про шлюб. Вже з 1 січня така практика впроваджуватиметься у пологових будинках всієї області. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.